В мене з'явилася дівчина, з якою у нас були дуже бурхливі стосунки. Бурхливі стосунки вдома не пасувало робити, тому що там вдома проживали, не пам'ятаю, чи бабця, мама там приходила час від часу туди-сюди. То ми вирішили піти просто на природу, значить, в парк, знайшли галявину таку, ну, начебто віддалено, бо ми йшли далеко, люди вже, не було видно ні людей, ні птахів, значить, ми вийшли на галявину, там видно якісь будівлі, розклали коцик. І, значить, на тому коцику почали вправлятися в йозі. В різноманітних позах. Ми ще були молоді, знаєте, ми коли тим займалися, очі заплющені. Очі заплющені, ти віддаєшся пориву. І щось шурхотіло. Природні. Періодично щось шурхотіло. Біля вас? Біля нас. В трусах прям. Але якби без трусів. А, без трусів. Без трусів. І не те, щоб я там мав афро, так, що щось шурхотіло. Постійно шурхотіло. Отже... Коли закінчилися фрікції... Фрікції — це типа, коли два фріка щось поісполняють, правильно? Коли закінчилися фрікції, ми з'ясували, що в дівчини моєї вкрали телефон. Ні, прикинь, грабіжник такий підбігає, йопти, хоч би фрікцію не заділо. Таку, хопа, взяв такий. Такий, ще на телефон то все зняв. Ну ти, ну ти... Ну, я ще вдома подрощу. Так, він такий, він дивиться... Ну ти в натурі гаврик, я тобі кажу, ти в натурі. Коротше, срака повна, знаєш. Срака повна, треба було сходити перед тим. Ти не запитав її, може ти вдома забула телефон? Коротше, дівчина-студентка, якби грошей багато немає, у мене ще тоді ніяких телебачення, ні радіо, якісь такі підробітки, теж грошей немає. І ми пішли на Мартовича, ну, відділок поліції на Мартовича, пояснювати, що в нас вкрали телефон. Ну, ми розповідали, що ми просто там цілувалися, дивилися, ну, якби... А грабіжник каже, правильно сказали, цілувалися, ну, вони. Правильно сказали. Ну, для чого було говорити поліції, що у вас було зворотно-поступальний рух пеніса у вагіні під час статевого акту? Скажи мені, будь ласка, ти тій дівчині так телефони не вернув, правильно? Ти думаєш, я робив фрікції і крав телефон одночасно? Ну, я собі так. Тобто, а ця твоя колишня дівчина, вона досі думає, що ваші стосунки пішли плотно в мінус? Чи ні? Ти стежиш за нею зараз в Інстаграмі? Ні, не стежу, не стежу. Спілкуєшся з нею? Вона мене заблочила всюди. Ну, та не після фрікцій було, то було після. А як вона тебе могла заблочити, як в неї телефон вкрали? Ну, як?